Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – шкільні нововведення. Які саме нововведення відбудуться в українській школі у 2019-2020 навчальному році? Та чи готові педагоги, діти і їх батьки до цих нововведень? Дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей в студії. Заступник директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, кандидат педагогічних наук Ольга Захар та методист кафедри педагогіки, психології та менеджменту освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольга Слюсар. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Добрий день. Будь ласка, Ольга Германовна, мабуть, до вас першою моє перше запитання. Які пріоритетні напрямки освітньої діяльності в закладах дошкільної та шкільної освіти визначені у 2019-2020 навчальному році? Будь ласка. Ну, головним у 2019-2020 навчальному році для педагогів буде в початковій школі це продовження впровадження нової української школи, адже вже пройшов перший клас нової української школи, і з 1 вересня ще один новий перший клас буде працювати за програмами нової української школи і за новим державним стандартом початкової освіти. В середній школі це продовжується робота за оновленими програмами, де передбачені наскрізні змістові лінії та формування предметних та ключових компетентностей. І будуть введені нові курси для старшої школи. Також буде здійснюватися підготовка до реалізації профільної школи, яка готується на часі це прийняти державний, влада прийме державний стандарт базової загальної середньої освіти, ну і потім, звичайно, вже розробка нових програм, нового змісту освіти і підготовка педагогів до навчання дітей. Ольга Германовна, ви згадали наскрізні лінії, будь ласка, поясніть. На сьогодні в програмі кожного навчального предмету передбачена реалізація, крім предметної складової, ще надпредметної. Це 4 наскрізних змістових лінії. Це здоров'я і безпека, екологічна компетентність та сталий розвиток, це громадянська відповідальність, а також це підприємливість та фінансова грамотність. Це те, що буде готувати наших дітей потім до успішного життя в майбутньому, вже коли вони вийдуть з стін школи. 22 серпня в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відбулись засідання методичних активів педагогів з різних предметів. І я пропоную нашим глядачам переглянути, як відбувались ці активи. Будь ласка. Під час засідання методичних активів для педагогів були організовані майстер-класи, щоб на практиці перевірити свої знання та ознайомитись з сучасними вимогами до організації освітнього процесу в школі. Для деяких категорій педагогів ми підводимо підсумки минулого навчального року, але для всіх ми ставимо завдання на новий навчальний рік, обговорюємо шляхи їх досягнення і яким чином зробити навчальний процес цікавішим, кориснішим, практичним для дітей. Педагоги за рік впровадження нової української школи вже мають позитивні результати. Реформа нової української школи і підготовка педагогів Миколаївської області для реалізації цієї реформи і дають цю можливість. Ми готуємо вчителів, ну, в першу чергу, зрозуміло, це ті, які працюють в початковій школі, для того, щоб вони могли саме використовувати новітні педагогічні технології, робити навчання інтерактивним, цікавим, практичним, компетентнісним для дітей. І ми маємо вже результати першого року, коли більшість дітей і з задоволенням йдуть до школи. Мета реформи – всебічний розвиток школярів серед необхідних в житті навичок – фінансова грамотність. Випускник школи і навіть учні і молодших класів, середніх класів повинні бути фінансово грамотні, як споживачі послуг, як покупці, як користувачі різними видами соціальних та матеріальних послуг.
І тому цей предмет має на меті дати фундаментальні знання учням з даних предметів. За даним проєктом, педагоги Доманівського навчально-виховного комплексу працюють вже 5-й рік. І, відповідно, складена програма реалізації курсу. Учням надають первинні поняття – фінансова абетка, фінансово-грамотний споживач. Це тема дня, тема нашого ефіру «Шкільні нововведення». І, будь ласка, Ольга Іванівна, до вас питання. Сьогодні ми можемо говорити про реалізацію проєктів «Фінансова грамотність», про яких було зазначено у відеосюжеті. Будь ласка, які це проєкти і скільки їх? Фінансова грамотність, яка започаткувалася в Миколаївській області, в школах Миколаївської області 2014 року, ми прийняли участь у проєкті, впровадженні цього курсу. На сьогоднішній день ми, тоді було обов'язково в 10 класі, от розпочинаючи вже там років 1, 2, 3, хто яка школа, коли прийняли цей курс, ми хочемо впровадити цей курс не тільки там в 10 класі, як варіативний курс. Це не обов'язковий курс, це як факультативний, можуть вони займатися з курсу «Фінансова грамотність». І в початковій школі, в середній школі і в старшій школі – 9, 10, 11 клас. На сьогоднішній день, як ви побачили в нашій рекламі, що є підручники, є весь навчальний матеріал, який необхідний для того, щоб цей курс успішно був впроваджений у всіх школах нашої області. Тому що йде наскрізна змістова лінія, де вони повинні брати інформацію для того, щоб її було більш так практично впроваджено, просто розказувати, що є така скрізна змістова лінія фінансова грамотність. Там дуже багато цікавих питань, які на сьогоднішній день для того, щоб управляти фінансами, їх потрібно знати. І я думаю, що ми успішно з цим справимося. А, будь ласка, які інноваційні методики викладання фінансової грамотності будуть використані в цьому навчальному році? Інноваційні методики – то, що не тільки. Ми переходимо до практичної частини. І, наприклад, якщо ми співпрацювали там із банками, наприклад, Приватбанк дуже багато співпрацює із школами на сьогоднішній день, то ми вже пропонуємо, щоб вони не просто нам розказали, що там ми там використаємо картки, там так і там ще інші, там як кредити, депозити, а щоб вони показали всю цю технологічну карту. Допустимо, прийшли діти в банк, і вони їх поетапно провели по кожному етапу, як вони повинні, наприклад, взяти кредит, щоб діти не зі слів, а з практики могли отримати дану інформацію. Я так думаю, що їм це допоможе, якщо вони будуть дійсно брати кредит вже в своєму там дорослому житті. Діти, а чому їм необхідна фінансова грамотність? Тому що на сьогоднішній день всі, не тільки, діти вже, думаю, будуть навчати своїх батьків, тому що багато цей глобальний вік, коли це було б непогано. Да, ми не так обізнані з тими проблемами, нові послуги з'явилися. Вони повинні знати фінансову грамотність, управляти грішми і собі планувати майбутнє, як вони будуть далі розвивати там своє бізнес, свій сімейний бюджет і так далі. А чому економіка поєднана з таким предметом, як географія? Це було первоначально. У нас була до цього року була економіка, як основа економічної теорії, читалася в 11 класі. На жаль, цього року цього курсу його зняли, не буде. Замість цього ми ввели географія, буде обов'язковий предмет в 11 класі, там складання ЗНО і так далі, дуже як підсумок всієї курсу всього географії. І більше економічна географія, де була економіка. Це перше. Потім ми якось первоначально поставили ставку на географію. Я хочу сказати, що сьогодні читають фінансову грамотність вчителі математики дуже багато, вчителі історії, вчителі географії. То, що ми більше зв'язані з економікою по тим змістам, які ми вивчаємо в курсі економічної географії. А що передбачає концепція «Нова українська школа»? Ольга Германовна, мабуть, до вас питання. В першу чергу, концепція «Нова українська школа» передбачає те, що випускник школи – це буде успішна, компетентна особистість, справжній патріот і громадянин своєї країни, який зможе реалізувати себе у майбутньому, у житті, де ми живемо, зараз постійні зміни. І щоб він не розгубився,
він залишився осторонь, то якраз от саме нові програми, новий зміст, нові підходи, нові методики викладання і спрямовані на те, щоб виховати і розвинути таку особистість учнів. Ну, а крім того, нова українська школа ще передбачає постійну співпрацю учнів, вчителів і батьків. Бо досягти цього без взаємодії, як учнів, батьків і вчителів, неможливо. Втім, спільна праця учнів, педагогів і батьків, вона завжди була у будь-якій школі, чи ні? Ну, можливо, не зовсім в тому ракурсі, який я зараз передбачаю. А в якому ракурсі передбачають зараз? Якщо в нас раніше, да, вчителі були, передавали знання, вони були таким єдиним джерелом знань для учнів, і не більше переважала саме змістовна компонента, а не практична. Наші діти багато знали, але не вміли застосовувати ці практики потім в житті. Вони не знали, що з цими знаннями робити. То якраз нова українська школа, новий зміст якої передбачається, більше практична складова, компетентність, щоб дитина ті знання, які вона отримує на уроці, вона вже й навчилася застосовувати. Для того, щоб зробити те, що вона хоче, і зробити це на користь не лише собі, а й громаді, своїй сім'ї. Тобто є дуже багато таких соціально-освітніх проєктів, які дозволяють дитині спробувати стати якби творцем або співтворцями, якщо це класний колектив, згуртуватися їх, працювати в команді і реалізовувати, досягати ті життєві цілі вже, не лише знаневі цілі, а саме освітні, саме життєві, які їм цікаві. Бо наші діти, вони хочуть бути активними учасниками свого життя, а не лише слухати, що їм кажуть робити. І ось така якби співтворці, коли до цього процесу долучаються батьки, коли вчителі допомагають дітям реалізувати себе, стати тим, яким вони себе уявляють, зробити те, що вони хочуть, і щоб від цього була і суспільна користь, і це дуже важливо для майбутнього нашого суспільства. Тому нова українська школа якраз і спрямована на те, щоб навчити дітей це робити, щоб не лише дати знання. Можна будь ласка, Ольга Іванівна, так. От нам запропонували, що багато батьків працюють в сферах, там, в банках і, ну, фінансових установах. І вони просто, вчителі, можуть співпрацювати з батьками, щоб вони допомогли їм, там, наприклад, вибачають вони там депозити, кредити от фінансової грамотності, щоб батьки привели там на свою роботу, чи прийшли там із тими документами, які потрібно оформляти. Тому що зараз дуже багато таких там нам там швидкі гроші, які проценти, не знаємо, якщо порахувати, то це там більше, скільки процентів ми переплачуємо, якщо ми беремо такий от кредит, от, і так далі. Так що це нове, що потрібно більше співпраці з батьками іменно в фінансовому секторі. І щоб вони могли оці такі тайни розкрити дітям, що як краще покласти, взяти кредит, покласти депозити і так далі. Ну, не тільки, напевно, у фінансовому секторі, взагалі, якби, щоб діти отримували, по-перше, знання якби вже конкретних професій і бачили це, доносили. По-перше, вони бачать, що їх батьки, їх знання, їх вміння потрібні і поважаються іншими. Це допомагає їм, коли вони реалізовують, задумали щось зробити. Наприклад, навіть виготовити ті ж іграшки, я знаю, по початковій школі є дуже цікаві проекти, коли вони намагаються виготовити іграшки для дітей-сиріт, дітей з інтернатів, підтримати їх, зробити приємне. І тут потрібно багато знань. І лише один вчитель, коли він це робить, ну, дуже важко новати цю роботу. Але воно буває відірвано від життя тоді. Коли до цього приєднуються батьки, то діти дізнаються набагато більше. По-перше, це об'єднує. По-друге, вони отримують практичні навички. По-третє, це спільний процес, який згуртовує і показує, що навчання, воно не просто навчання заради навчання. Воно навчання цікаве. Воно спільне, бо і батьки вчаться також налагоджувати свої стосунки з дітьми, що іноді буває також потрібно сім'ї, що діти вчаться поважати і дізнаються, що їх батьки дуже розумні, що вони мають багато
корисних знань, навичок, які вони зможуть користуватися, і вони діляться цим. Ну і вчитель, який дозволяє, допомагає це все організувати, об'єднати і реалізувати, а потім це коли ще виходить, і дійсно це приносять іграшки цим дітям, сирітам. Вони бачать, що це те, що дозволяє, що робить радість, дає радість кожному, і це, знаєте, воно потрібно, це частинка добра в нашому житті, підтримки іншого, спільна радість, воно дає можливість, ну, стати справжньою людиною. Ну, і звісно, що добра ніколи не буває мало. Виробництво іграшки, кстати, дуже гарна економічна гра. Воно, бо потрібні тут багато різних знань з різних областей. І це дуже гарні проекти, які ми бачили. А в чому полягає саме економіка? У нас був такий проект, ми дошкольника проводили колись зі студентами нашого національного університету. Вони виробляють іграшки, там з якого матеріалу, рахують, скільки там коштує матеріалу, потім продають, роблять рекламу. І ми в дитячому садочку це робили, вони, а потім рекламують, вони дуже цікаво. Ольга Іванівна, будь ласка, фінансова грамотність, вона буде викладатись і учням старших класів, і учням молодших класів. Ну, якщо учням старших класів, це зрозуміло, а учням молодших класів, що там цікаво, щоб зацікавити дітей до фінансової грамотності? В молодших класах там все вгорі, там все цікаво, всі такі теми. І вони, от я була з Тетяною Івановною, ми їздили от по Афлатону в Первомайськ, да. А от як там дитячі садочки грають в фінансову грамотність. І в них ще цікавіше, може, виходить, чим старшокласників. Якщо я просто пропоную батькам, які зараз нас дивляться, молодших класів, зайти на сайт Інституту з міста освіти, там є дуже гарні матеріали для батьків, психологія, фінансова грамотність, щоб вони просто прочитали для себе і зробили висновок, що дійсно маленькі дітей фінансові грамотності потрібно навчати, формувати ці компетенції, які закладаються там, заощадливість, яка потрібна, як формувати бюджет, сімейний бюджет, як благодійність, особливо благодійність. То вони всі маленькі збирають там гроші на, ну, в копілки, да? І куди вони їх будуть витрачати. І просто круг нас, скільки навіть тих тварин, які на сьогоднішній день, от на благодійність потрібно їх навчати, щоб вони, в них ця компетенція зародилась з маличку, що вони обов'язково повинні комусь допомогти на ті гроші, які, допустимо, їм там подарували, чи вони самі зібрали. Можна я доповню? Да. Оцей проєкт з дошкільнятами, він у нас в області реалізується з 2016 року. У нас 5 дошкільних закладів, які задіяні в цьому проєкті. Це соціальна освітня програма з формування фінансової грамотності у дошкільників за підтримки міжнародної фундації «Афлатон Інтернешнл». І саме на в цій програмі вихователі намагаються у дітей не лише одну фінансову грамотність, тобто не лише роботу з грошима її вивчати, а це розуміння, хто вони є, свої права, обов'язки. Це теж фінансова грамотність? А як же? Так? А як же? Да. Ми ж коли йдемо щось купувати, ми ж маємо бути обізнані у своїх правах або споживати якусь послугу. І це теж фінансова грамотність. І в цьому курсі, крім того, це передбачається і розуміння дітей якби в сім'ї, що таке сім'я, які стосунки сім'ї, які ресурси. Тобто не просто гроші, щоб не було такого уявлення, що це лише робота з грошима. Це така велика соціальна освітня програма. Тобто, крім того, що планувати дійсно там свої ресурси, планувати бюджети, але і ще і оцінювати свої можливості, бути лідером. Тобто це розвивальна велика компонента в цій програмі, яка дуже успішна, і дійсно діти з задоволенням ходять на ці заняття. Вихователів напрацьований вже в садочках багато досвід. І в цьому році проходив всеукраїнський семінар в Миколаївській області, якраз де було і презентовано досвід Миколаївської області в реалізації цієї програми. Тобто це дуже корисно, дуже позитивно.
розвиваючі для дітей. І ми сподіваємося, що поступово ця програма буде поширена і в інших дошкільних закладах, бо в нас працює в області творча група педагогів з дошкільних закладів, які розробляють і рекомендації, що використати на уроках, і розробки занять, і проводять відкриті заняття, діляться досвідом, показують, як це формується у дітей. Тому ми сподіваємося, що це буде більш активно поширюватися в нашій області і в багатьох закладах впроваджено. В умовах упровадження концепції «Нова українська школа» як виглядають сучасні технології навчання географії? Що змінилось? Від фінансової грамотності повертаємось до географії. Ольга Іванівна. Я просто хочу звернути увагу, що для нас в цьому році ми вперше будемо викладати географію в 11 класі. Так що вже ті навіть матеріали, які ми приходили… Саме в цьому році? Так, да, так. Да. Той матеріал, який ми там вивчали в 6-му, 7-му, 8-му, 9-му, 10-му класі, ми зараз їх будемо, ну, вивчати на більш високому рівні, використовуючи знання з фізики, хімії, біології, історії. Права додається до того, щоб гарно прочитати курс 11-го класу. Так що я просто готова, щоб вчителі були готові до цього. І це ввели для того, тому що ви знаєте, що географія є ЗНО. Ми закінчили в 10-му класі, один рік в нас випадав. Тому в 11-му класі одна година, але дуже складна, дуже багато матеріалу, і потрібно, щоб вчителі, вони вже не можуть переказувати, що говорили вчителя там, діткам в 6-му класі, 7-му, на більш високому рівні, більш такий інтегрований курс. Тому що ви знаєте, що в нас в деяких школах буде такий природничий курс, де там інтегрована хімія, фізика, біологія, географія. І тому вони повинні використовувати знання, які дітки отримали в середніх класах, і на більш високому рівні, більш сучасно, і більш таку різні там кейс-методи дуже хороші можна використати для викладання от географії в 11 класі. Перевернути уроки, дають наперед завдання, там, і діти вже самі готують ті чи інші матеріали. Так що вчителям потрібно дуже багато знати інформації для того, щоб підготувати і до ЗНО, і підготуватися до, ну, гарно провести уроки, які були уроки, які були цікаві дітям, цікаві самому вчителю, і дали результат. Готуватись потрібно усім, і учням, да, і вчителям, і да, батькам. Так, Ольга Германівна? Да. А, будь ласка, реформування торкнеться викладання усіх шкільних предметів? Ну, на сьогоднішній день, я думаю, що так, тому що більше направлено на практичну частину. Ті знання, які дітки отримали теоретично, вони повинні кожен урок, от наговорили, там була на семінарі, тільки приїхала, навіщо вони це вивчають, де вони ці всі знання можуть застосувати в житті, ну, примінити в житті, використати в житті своєму. Ну, тому практична направленість курсу. У нас в інституті, кстати, я хочу сказати, що ми готувалися до цього. У нас курс після дипломної освіти, ми спецкурс фінансова грамотність. Ми проводимо вже кожен рік такий тренінг. Я хочу сказати, що в нас в кінці вересня знову буде тренінг з фінансової грамотності, де ми вже хочемо, ну, на нові підручники, які в нас на сьогоднішній день ми отримали. І підготувати більше вчителів, тому що багато зацікавилось, чи, отак, директорів шкіл. Ну, завучі зараз телефонують, як, де взяти матеріали. Так що я повертаю, ось я принесла інформаційний збірник, вони повинні до цього збірника. То це розписана фінансова грамотність, і потім теж тут є в тому збірнику розписано цей початковий дошкільники. Вставляєте, в нас яка дошкільники, початкова школа, старша школа. І дуже цікаво, вони ці знання насилаються один на... знання початкової школи, де все в казці, можна розказати всю економіку. Так що ми навіть ці знання початкової школи можна десь використати і в старшій школі. Так що курси дуже цікаві, необхідні, тому що нам потрібно управляти грішми, а не гроші, щоб вкладали нам. Це таке дуже важливе зауваження, Ольга Іванівна. А наскільки готові вчителі до реалізації концепції «Нова українська школа» у 2019-2020 навчальному році? Будь ласка, Ольга Германівна. Я хочу сказати, що в Миколаївській області взагалі підготовка вчителів до реалізації концепції «Нова українська школа» розпочалася ще в 2017 році. Хоча сама «Нова українська школа» розпочалася з 1 вересня 2018 року. Але за цей рік ми дійсно підготували. По-перше, це були підготовлені всі вчителі, які брали перший клас нової української школи.
вчителі початкових класів. Також зараз до 1 вересня підготовлені всі вчителі початкових класів, які також будуть брати перший клас. То всі пройшли обов'язково це навчання при Миколаївському обласному інституті «Учні-тренінги». Вони пройшли дистанційний курс, який розміщений на онлайн-платформі «Едера». Крім того, ми підготували ще вчителів-предметників, які також працюють у початковій школі. Це вчителі іноземної мови, це вчителі фізичної культури, це вчителі мистецтва. І зараз відбувається підготовка ще вчителів, які будуть викладати інформатику, бо у другому класі в початковій школі є такий предмет, як складова інтегрованого курсу «Я досліджую світ» є предмет інформатика. І також змінюються підходи, змінюється програма, і мають бути готові до його викладання не саме вчителі інформатики, не лише вони, а й вчителі початкових класів, які в своїх класах будуть пробувати читати цей предмет. І, будь ласка, ще одне запитання. Життєво важлива мета в освітньому процесі для учнів і суспільства. Яка вона? Життєво важлива мета в освітньому процесі. В освітньому процесі, напевне, це життєво важливо, щоб любити дітей, щоб хотіти передати їм знання для вчителів, вміти це зробити і навчити застосувати їх в практичному житті, не зламати дитину, допомогти їй розкритися, підтримати її, коли це потрібно. Напевне, це головна мета, щоб ми отримали дійсно успішних громадян, щоб наша країна потім була також успішною, якщо в неї будуть успішні майбутні випускники. Ну що ж, друзі, спасибі, все, більше часу немає. Це була тема дня. Сьогодні ми говорили про шкільні нововведення у 2019-2020 навчальному році. А якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.